Сцени містять миготіння, які можуть впливати на світлочутливих глядачів. Правда? Це ж історія того, хто вижив. Управляти Фортіж – це типу, іноді я відчуваю себе менеджером гурту. Типу, хлопці, ви робіть, що хочете, але щоб ви були на сцені в цей час на концерті та виступі. І вони завжди вчасно, тож їм потрібно довіряти. 2-0. Отже, це був 2017 рік, і всі наполегливо працюють над створенням пілотки. А потім у нас була дискусія з Riot. Нам пояснювали, що вони не задоволені сценарієм з епізодом 2 та 3. Після дзвінка ми говорили між собою, а вони справді це сказали? Думаю, ми їх неправильно зрозуміли. А потім ми приїхали в Лос-Анджелес, а вони такі: хлопці, гей, ми хочемо призупинити виробництво, все призупинити. А ми такі: боже, це правда. Аркейн. Переправа до ущелини. Частина 2. Наполегливість. Або скільки не старайся, однаково провал. Кампус Riot Games, Лос-Анджелес. Зараз усе йде коту під хвіст. Пригадую, все було в точці, де вони зібрали разом кілька сценаріїв і типу біблію шоу на весь сезон. Після цього Крістіана таємничим чином втягують на зустріч, і тоді було начебто дивне втручання, де купа інших райтів фактично сказали їм, що це відстій. Це був такий удар для команди. Відчути, що чоловіче, нам кажуть повністю припинити роботу і потенційно навіть знайти інших шоуранерів, інших сценаристів для всього цього. Розумієте, коли ви нівечили себе, щоб спробувати, змусити це спрацювати, спробувати розібратися із цим, в сенсі, першою думкою було: проєкт мертвий? Ми могли найняти усіх цих аніматорів лише з обіцянкою, що ми робитимемо з ними цілий сезон, тому що вони дуже талановиті, і ви можете отримати їх лише, якщо у вас є для них зобов'язання як багаторічний проєкт. Тож у нас було відчуття, начебто, нам доведеться сказати цим людям, яких ми щойно найняли, що мусимо їх розпускати, і це просто найгірша думка. Ми з Алексом просто думали, ми невдахи, бо ми не впорались. Крістіан – замучений художник, який не може дозволити собі не зробити щось велике. Він це або зробить, або ж ні. Тоді поб'є себе, втратить сон чи збожеволіє. У моїй кар'єрі було багато випадків, коли мені потрібен був хтось на кшталт Брендона чи Марка, щоб опрацьовувати деякі досить шалені ідеї, де багато людей скаже: ніхто в індустрії відеоігор не має штатних композиторів. Ми можемо просто найняти якогось фрілансера, щоб він створював для нас музику. У 2014 році Кріс вів музичну команду. Або навіщо вам знімати музичні кліпи? Це божевілля. Компанії, як ми, не знімають їх. Тоді саме Марк і Брендон побачили цю ідею і зрозуміли, наскільки це може бути чудово. І ставили ставки на мене. Ну, що я зможу впоратися. Тож на зустрічі усі вже пішли, були лише ми з Брендоном, і в основному Брендон якось знайшов момент, щоб сказати мені: гей, ми розберемося, типу, ми довіряємо тобі, ми розберемося. Я просто почав плакати. Найбільший страх Крістіана – підвести гравців. Через це він себе гнітить. Насправді, його найближчим людям боляче на це дивитися, що й змушує мати стільки поваги та вдячності, а зрештою й довіри у чому він вирішує взяти на себе відповідальність і керівництво. Привіт усім. Народи, я хотів трохи поговорити з вами про наше рішення відкласти подальше виробництво наступних епізодів Аркейну. Я пам'ятаю, здається, записав 16 різних версій цього відео. Бо я сидів там, типу, і я хочу надати вам більше інформації про це, знаєте чому, який у нас план і так далі. Я впевнений, що ви чули це від... Ми цього їм не показали. Річ у тім, що якщо ми почнемо з цього, всі будуть плакати, всі вистрибнуть з вікна. Я таки зняв відео, яке, на мою думку, було окей,
і надіслав його. Щоб через кілька тижнів дізнатись, ми нікому це не показували, бо ти виглядав таким пригніченим, наче хочеш себе вбити. Як ми могли це комусь показати? Словом, це були важкі часи. Важкі. Тому нам довелося розпустити команду, що завжди дуже боляче. Ти не певен, чи вони повернуться. Якщо вони підуть на інше виробництво, ти їх втратиш. Ми знали, що у нас не буде роботи для них найближчими місяцями. Тому ми почали спілкуватися з різними командами Riot і запитувати людей: гей, ми можемо зробити якесь музичне відео або щось, що могло б просто зберегти вогні на Фортіш. Ми поговорили з командою eSports, і було бажання зняти кліп. Яким став кліп Rise. А тоді ми почали спілкуватися з музичною командою, і вони працювали над божевільною ідеєю про кей-поп групу. Вам відомі вже, прийдем знов цей день. Ви так просили ще на сцені Кіді Ей. Тому вони зняли нам 2 музичних кліпи, які, я думаю, досі одні з найкращих, якщо не найкращі, на нашому каналі YouTube. Слава Богу, що ми з Алексом так зле працювали. Бо якби не було потреби додаткового часу на розробку історії, кліп Popstars і кліп Rise ніколи не відбулися б. Ці 2 відео означали, що ми також можемо виправити деякі невеличкі технічні проблеми, які могли виникнути при роботі з пілотом, і покращувати стиль усього шоу. Трохи більше. Тож, прошу. Опустимо в кінці, чуєш, як кипить кров. Не зламати аж ніяк. Нас. Пробуй, та нам корона ця далась. Хай дамо черговий шанс. Шанс. Хай щастить, бо вам не зламати нас. Бідний калік з підземного міста. Я завжди був чужинцем, що й наступив у Пілтовер. У мене не було ні переваг, ні спонсорів, ні імені. Я просто вірив у себе. На той момент я повинен був замінити себе як людину, відповідальну за придумування історії. Звичайно, це були я і Алекс, але я був головним. Ми знали, що нам потрібно найняти когось, хто має досвід шоуранера, сценариста і тому подібного. Цим ми й зайнялись. Проте ми не змогли нікого знайти. 6 років тому, якщо ви представляєте компанію відеоігор, що збирається зробити мультисеріал і шукає сценаристів драми, ніхто не з'явиться. Або це були просто люди, які прийшли з неправильних причин. Ліга Легенд і Riot великі, але вони насправді не дуже дбали про персонажів. Тож ми шукали досить довго, і в якийсь момент зрозуміли, що, можливо, нам просто доведеться спробувати ще раз, але не так зле. А потім почати спочатку, А що ми ще могли зробити? Саме тоді ми почали спілкуватися з шоуранерами, мовляв, кого ми могли б залучити як радника. Саме тоді ми знайшли Моніку Мейсер, шоуранерку. Вона працювала над Lost, була людиною, яка справді захоплювалася наставництвом людей, і вона дійсно допомагала нам знайти правильний шлях реалізації нашого бачення. Не обов'язково Робіть саме так. точніше про процес створення сезону, про те, як думати про розвиток персонажів. І ми найняли купу сценаристів, які працювали на різних посадах на телебаченні. Знаєте, Аманда була однією з тих авторів. Хороший хлопчик. Саме так. Добре, файно. Ти завжди намагаєшся проникнути в голови персонажів усіма способами. Один із письменників навчив мене стріляти із снайперської гвинтівки перед тим, як я мала написати епізод про Кейтлін. Зараз ми у мене вдома, і у мене є невеликий офіс, де я її пишу. Круто. Покажеш нам? Звісно. Через кухню у мій закуток. Ось тут є ліхтарики, які я вмикаю вночі і які надихають мене. Ось.
У них є сценарії, які вони надсилають нам, як зразок їхньої роботи. І Аманда, гадаю, з нею це був комікс, відеогра, наукове таке. В її історії був просто світ майбутнього, де ми колонізували місяць. І я сказав, здається, вона може нам добре підійти. Хотілося, щоб у моїй вітальні не було боксерської груші, але зараз ми саме цим і займаємось. Тож ніколи не замислювалася над тим, як впливає моє кунг-фу на те, щоб дізнатися про Вай як бійчиню. Не пощастило. Але в 5-й серії першого сезону є сцена бійки. А цей епізод писала я. Одна з речей, якою я так пишаюся, це бій між двома жінками з іншим типом статури. Обоє доволі м'язисті. Ви могли раніше і не бачити на екрані, щоб жінки робили такі рухи. Я завжди думаю про бойові сцени як про іншу розмовну, драматичну сцену. Мовляв, має бути черга, мотивації. Ви маєте дізнатися щось нове про персонажа у бою, про що ви раніше не знали. Передам їй від тебе вітання. І тоді, звичайно, її рятує інша жінка. 3 жінки у бойовій сцені. Це круто. В Аманди дуже щирі голоси в діалогах, які дійсно обґрунтовані, емоційно. Я пам'ятаю той момент, коли ми з Алексом боролися з останніми словами, які Джинкс сказала Вай у першому сезоні. А потім Аманда взяла сценарій і розв'язала його за, не знаю, годину. Я сподівалася, ти знову любитимеш мене так, як раніше. Незважаючи на те, що я змінилася. Але ти змінилася теж. Отже, за нових нас. Вона написала це, і ми з Алексом так, все. Ми просто не могли цього зробити. Гадаю, найбільшою зміною у порівнянні з тим, як ми дивилися на це раніше, все було дуже сюжетно, дуже результативно, на кшталт, яку проблему потрібно вирішити, хто з ким буде боротися, що, на мою думку, найбільше покращилося після роботи з тими сценаристами. То саме емоційна історія персонажів. Я дуже пишаюся холодним відкриттям для всього початку сезону з мостом. По той бік річки. Холодним початком мав бути холодний початок 3-ї серії, коли Сілко тонув. І я тоді просто очманіла. Отже, хлопці, я знаю, що ви найняли мене, щоб допомогти з шоу, але ви мусите змінити пілот. Чудова поетична картина? Так. Але це не розповідало історію серіалу, де цих 2 сестер роз'єднують. Саме тоді я прийшов як генеральний директор, взявши на себе цю велику роль з ідеєю стати мультигейм-розробником і мультигейм-видавцем, що саме по собі є складним завданням – перейти від однієї до кількох ігор. А потім була ця маленька вигнута куля. О, до речі, у нас там телешоу є якесь, що, ймовірно, коштуватиме нам величезний 9-значний бюджет. І це було ризиковано. Якщо бути абсолютно чесним, Ніколо і я завжди були абсолютно протилежними типами. Він ділова людина, він надзвичайно розумний і раціональний. Він не дозволяє захопити себе своїм емоціям або своєю особистою прихильністю до чого-небудь. А я навпаки. Я завжди маю свою думку. Я завжди емоційно прив'язаний до того, над чим працюю. Я артист, гадаю. Крістіан, я пам'ятаю, як привів його до свого офісу, щоб сказати, ми вирішили, чи збираємося фінансувати вас на весь сезон. Він зробив пілот, і ми зробили паузу. І я сказав йому, ми не фінансуватимемо повний сезон Аркейну. І я сказав, думаю, дуже важливо, щоб ти розумів, чому. Тому що ми з тобою можемо говорити про різне, але мені дуже важливо, щоб ти зрозумів, про що я. І причина, чому я не збираюся схвалити, щоб ми перейшли до повного сезону, тому що я дозволю тобі перейти на кілька сезонів. Тож я його трішки потролив. Він трохи пожартував. І, здається, він дуже розлютився на мене за це. Тож так, він висловив мені довіру, яка була потрібна для створення та розвитку Аркейну, так як Фортіч та наша команда з Riot мали це зробити, а це не було.
простим шляхом, але це прагнення. Типу, гей, ми думаємо, що цього хоче наша аудиторія, і це амбітно і божевільно. Ти мусиш нам довіряти, що він і робив. Ви повинні залишатися відданими гравцям, тому що нічого не буде легко. Буде багато моментів, коли ти захочеш здатися. Я знаю, що Крістіан проходив через це кілька разів, ми проходили через це кілька разів, і вам потрібно мати мужність і сміливість, аби старатися для гравців далі. Оскільки ми намагалися розширити масштаб і у нас був перший сезон у виробництві, ми почали думати про те, як ми будемо робити першу розробку другого сезону паралельно. Саме тоді ми почали шукати когось, хто б допоміг зрозуміти масштаби виробництва. Це було важко, тому що ми не могли знайти відповідних людей. Багато з них ухилялися на кшталт. Гей, це незвичайне телебачення, це незвичайна анімація. Я думаю, я просто піду на будь-яку іншу анімаційну студію. Але нарешті одного разу я зв'язалася із жінкою, яку звуть Мелінда Ділджер. Привіт, хлопці! Заходьте. Ласкаво просимо до Casa de Dilger. Я працюю тут через ковід. Це Віллі Нельсон. Він бос Аркейну. Ось тут, присутній на всіх зустрічах. Любить їх. Він любить свою роботу. Так. Мені подобалося з нею спілкуватися. У неї була така енергія, а ще в неї був досвід. Я говорила про деякі проблеми, які в нас були, і вона не була збентеженою. Ось тут проводяться всі мої зустрічі. А тут спалюю свою енергію. А це з часу, коли працювала над Мері Поппінс, повертається. Це круто. Так? Пам'ятаю, як я зібрала усі зацікавлені сторони і, здається, буквально сказала їм «не налажайте». Вона мила, вона чудова. Якщо налажаєте, я вас повбиваю. Я продюсувала, коли мені було 24 роки. Тоді я була дуже молодою. Працювала над темним плащем. Моє перше анімаційне шоу у якості асистента виробництва. А ще Гуфі та його команда Аладдін. Я виграла премію Енні. Це важливо. Ось тут дуже пишаюся цим. Це чудово. Люди все кажуть мені: «Боже, я дивився це в дитинстві». Я кажу: «Ох, я така стара, але все гаразд, все нормально». Знаєш, тепер усі дивляться на мене і кажуть: «Ми дуже раді, що у нас є хтось із таким великим досвідом над шоу, що насправді прирівнюється до стара». Але все гаразд, я приймаю. Riot – дуже молода компанія. Гаразд, думаю, тобі досить, друже. Так, коли я починала, команда почувалася не дуже добре. Усі були такі. Я сказала: «Чоловіче, в команді немає любові. Їм потрібна любов». Створення шоу, яке ми запустили, Аркейн, з правильним дизайном цих персонажів, які працюють в наших IP, прагнення до творчих робіт складне. Якщо ви очікуєте працювати над чимось творчо, де ви збираєтеся мати жодного тиску чи відчуття, що ви іноді перевантажені, тоді ви працюєте над тим, що світ забуде. На той час, гадаю, я була дуже виснажена, тому що вже приблизно 3 роки була в проєкті. Я знаю, що Крістіан був виснажений, Алекс був побитий, і вона наче принесла нову енергію і щось на кшталт «так, зробімо це». Як ви себе почуваєте? Виснажені? Можете продовжувати? З того, що я чула, їм просто знадобилося багато часу, щоб якось зорієнтуватися. І якщо чесно, Фортіш – наша анімаційна партнерська студія в Парижі. Вони всі теж ніколи не створювали серіалів. Тож маємо купу новачків, які намагаються все втямити. І ось це справді складний процес. Складний навіть для тих із нас, хто працює у бізнесі вже дуже давно. Ви пропустили довгу, важливу стратегічну зустріч, яка відповідає на всі питання Всесвіту. Це була зустріч бутонів троянд. Для Riot і не тільки. Зустріч бутонів троянд. Мелінда завжди була надзвичайно надихаючою для команди і в створенні командної атмосфери, де все добре, коли все таке складне. Поки ви вірите в команду і маєте правильну мрію разом. Ось ви можете отримати все. От чорт. О, Боже, я не можу. Бачите, хлопці, ви й не думали, що потрапите за лаштунки. Тут із нами Ерік Бергмен, наш керівник. Ерік звик до публічності. Еріку, мікрофон. І так щоразу під час викликів у Zoom. Привіт! Хтось Як ви постійно там? із вимкненим Приємно мікрофоном. познайомитися.
Я просто зайшла, закотила рукава і пішла відділ за відділом, просто намагаючись зібрати всіх разом і пізнати кожного в команді як особистість. Це французька студія, і тут немає вина. Але у вас є ІПА? Це наче дві команди: команда пива та команда вина. Ну, а де винна команда? І це є формування довіри в команді. Тоді ви можете почати реально вирішувати проблеми. Копайте глибоко. Це необхідно. Отже, це наш виробничий графік. У березні 2020 року саме тоді все й почалося. І йде аж до останнього епізоду. Оскільки це перша серія, створена Riot, багато речей з'ясовується та вирішується по ходу у виробництві. Тому це займає трохи більше часу, ніж зазвичай у продуманому телесеріалі, де все зрозуміло заздалегідь. На кшталт, як зробити це шоу унікальнішим і особливішим за будь-яке інше на телебаченні. Тож неспішно робимо все правильно. І якщо знадобиться більше часу, щоб виконати ці сценарії, так і зробимо. Існує природний баланс сил, і ви просто дали всім ядерну зброю. Вітаємо, ви все просрали. Це те, що було завжди для мене незрозумілим. Як ми закінчуємо цей епізод із Віктором Сінджедом? Так, я б хотіла якимось чином повернути Вай в думки Кетлін у цьому епізоді. Якось. Я написала щось про втрачену Вай. Ну, це я теж ще не вирішила. І взагалі взяти всесвіт звідти, з гри, і перетворити на щось приголомшливе для телебачення – це виклик. Вони витратять більше грошей, ніж мали, щоб це зробити. Але вони роблять це тому, що люблять гравців і хочуть, щоб вони були задоволеними. Це винятково. Ви бачите їх не просто як крихітних створінь на екрані. Показуючи їх на телебаченні, у них є душа, вони глибокі, і можна співчувати їм. Однак одним з найбільших запитань у нас було, чи може шоу тривати протягом 6 годин? Невже люди будуть дивитися щось подібне і занурюватися в саму анімацію? Чи справді у вас є така якість, щоб зачарувати аудиторію, дивитись на двох персонажів, не промовляючих ні слова? Це все між ними витає в повітрі та в емоціях. Ми всі хочемо дотягнути анімацію до дорослої драми. Тонкощі та нюанси. Стиль та інновації. Але цього не існує. А разом ми це зробимо. Аркейн. Переправа до ущелини. Українською озвучено кланом Кайзоку. Переклад Клаптик. Озвучували Совеня, Еределька, Клаптик, Реджес та Фанат 22012. Зведення звуку Фанат 22012. Дивіться також анімаційне шоу Аркейн в нашій адаптації.